Четверні у Кропивницькому нині радіє чи не вся країна. Народилися малюки вчора у Всесвітній день очікування дива. Нашій Наталці Маринець єдині вдалося поспілкуватися зі щасливим батьком дівчаток-близнючок. Владислав Валіхновський розповів, як відреагував на новину про четверню і ексклюзивно повідомив імена донечок. Мама і дівчатка почуваються добре. Вони знаходяться в палатах інтенсивної терапії під наглядом лікарів. Малеча – в кювезах. Час, коли їх можна відвідувати, обмежений. Мама в нас молодець, витягала такі, до таких вісов довела дітей, що взагалі, я в такому стані, що навіть не знаю, що це. І ейфорія якась, і страх, і невідоме щось таке. Побачив їх, вони маленькі такі, на них не то, що в ручки страшно брати, їх страшно дивитися на них. Ну, вони гарненькі все, ну просто такі маленькі, і відносительно зі мною, то геть мені пунічки. Щасливі, ну і зараз шок ще, не відійшли. Про те, що у родини буде четвірня, Влад і Настя дізналися на 19-му тижні вагітності жінки. До того лікарі бачили лише трьох малюків. Направили нас в Кривий Ріг поїхати. Поїхали ми в Кривий Ріг, і нам на 19-й неділі, по-моєму, сказали, що не можуть щось розібратися. Що не можуть розібратися? Ну, ми вже настроїлись на тройню. Кажуть, та їх тут четверо. І опять в жінки стрес. Опять сльози, опять, ну, її зрозуміти, це взагалі нереально. Подивилися, що не в багатьох в Україні таке буває і взагалі в світі. Під час вагітності Анастасія була під постійним наглядом лікарів. Рідкий випадок багатоплідної вагітності четверня, який зустрічається один на 10 тисяч пологів. Тому нагрузка на організм на Анастасії дуже велика була. І перевантаження були як з боку легенів, так і з боку серцево-судинної системи. Особливо це було виражено в останні тижні, останні дні вагітності. У перинатальному центрі кажуть, народження четверні – це вперше за історію медичного закладу. Кесарів розтин провели вночі 3 березня. Перша дівчинка народилася за 23 хвилини до першої години. Вага кожної в межах 2 кілограмів. Зріст у двох дівчаток – 42 сантиметри, у третьої і четвертої – 43. Ми мали можливість переглянути досвід багатьох країн. І майже всіх країнах четверня народжувалася не раніше 31 тижню. Ми маємо 32, і ми маємо гарних діточок, і ми маємо гарний стан жінки. Молоді батьки вже визначилися, як назвуть близнючок. Втім, якій дитині і яке саме ім'я дадуть, ще не знають. Як мама вже трошки окріпне, ми вже самі назвемо, щоб вже мама, бо мама їх назила, не буде несправедливо, якщо тато сам візьме і назве кожну. Хай вона сама вибере. Імена у нас Вікторія, Єлизавета, Мілослава і Діана. Як розрізнятиме доньок, батько поки не знає. Припускає, вдягатимуть у різного кольору одяг. А поки родина у приємних турботах. Нині питання номер один – придбати візочки та інші необхідні речі. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.